чесність, мужність, закон. Національна гвардія відзначила четверту річницю. У березні 2014 року її створили на базі внутрішніх військ МВС. Саме тоді до лав нацгвардійців пішли сотні активістів Євромайдану. В зв'язку з масовими безпорядками, які проходили в 2013 році, на базі внутрішніх військ була сформована Національна гвардія, яка почала виконувати більш обширні функції з охорони громадського порядку. Чернігівських нацгвардійців зі святом вітали голова облдержадміністрації Валерій Куліч, міський голова Владислав Трошенко та голова обласної ради Ігор Вдовенко. З нагоди четвертої річниці формування військовослужбовцям вручили почесні грамоти та відзнаки. Це четверта річниця з указу, але історія підрозділу і історія взагалі військ, вона має досить потужний відлік. Те, що їх то внутрішні війська, то по-іншому називають, це вже інше питання, але ви маєте дуже потужну історію. Бажаю вам підвищувати бойову майстерність, але ніколи не застосовувати її на війні. Я бажаю мирного неба всім, здоров'я, всіляких здобутків, нових зірок на погонах, миру також у ваших сім'ях. Від початку проведення антитерористичної операції на Донбасі загинуло 212 бійців, а майже 800 зазнали поранень. 182 військовослужбовця України посмертно нагороджені державними нагородами. Троє з них удостоєні почесного звання Героя України. З нагоди Дня Національної гвардії у Чернігові на базі військової частини пройшли урочисті заходи та показові виступи військовослужбовців. На базі військової частини чернігівцям продемонстрували і сучасні зразки військової зброї, які бійці використовують у зоні антитерористичної операції. Короткоствольна зброя – це табельна зброя, особиста зброя офіцерів прапорщиків, в основному для несення служби з охорони громадського порядку. Як радянського зразка, так і більш сучасна українського зразка. Автоматична зброя, автомати Калашникова. Скільки служу, безотказна зброя, і вона показує себе доволі, як сказати, точно пристріляна. Іде в ціль. Службова собака Крейзі вже 5 років пліч-опліч працює з кінологом Володимиром. Разом вони вчилися долати перешкоди і шукати загублених людей у лісі. А команди свого господаря собака розуміє виключно німецькою мовою. Вона не може знаходитись у спокійному стані, постійно енергетично. Також на тренуванні і при виконанні службових обов'язків. Вона постійно, як сказати, знаходиться на бойовому взводі. Не кожна собака може стати бойовою та виконувати спеціальні завдання. А тому перед навчанням усі вони проходять спеціальне тестування. Яке визначає, чи собака може виконувати службові обов'язки чи ні. Це проходять спільні тренування у нас на базі. Є тренування. Також ми виїжджаємо в лісову місцевість, відпрацьовуємо пошук людини, яка загубилася в лісі. У нас в прошлому році було, виїжджали ми в Щорський район, там чоловік пропав у лісі, шукали. Виїжджали теж наші собаки, там відпрацьовували. Щороку за програмою шефської допомоги міська рада перераховує нацгвардійцям 100 000 гривень субвенції на закупівлю військового обладнання.